Чернівецька обласна рада не змогла провести засідання позачергової сесії. Не вистачило кворуму. На сесію дружно не з'явилися депутати фракції партії регіонів. Планувалося прийняти звернення, які засуджують дії Беркута, і висунути вимоги про відставку президента і уряду. Натомість депутати-опозиціонери провели збори і затвердили ці вимоги, а також прийняли звернення про недовіру голові Чернівецької обласної державної адміністрації Михайлові Папієву і вимогу скласти повноваження голови облради Михайлу Гайнічеру. Партія регіонів, найбільша фракція Чернівецької обласній раді, перелякалася. Вони не знають, що робити. Вони чекають рішення. Шосте. Про звернення до депутатів місцевих рад України з вимогою зберегти територіальну цілісність України. Виконати це рішення вимагали мітингувальники, які зібралися під будівлею обласної ради. Цікаво, що вчора депутати-регіонали погоджувалися приймати рішення, пропоновані опозицією, а сьогодні всі, наче повказівці, не прийшли до зали. Можу сказати, що якщо людина не ходить на роботу, то їй не потрібна та робота. Їй треба сидіти вдома і займатися тими справами, якими вони насправді займаються тут. Між владою і народом нема взаємопорозуміння. І в такому випадку владі потрібно прислухатись. А що ж хоче народ? Коли від народу відгороджуються кордонами міліції, коли цю міліцію пускають після народу, це означає, що влада і народ розмовляють різними мовами. Опозиціонери на сходах будівлі облради зачитали рішення зборів депутатів. У них йдеться про негайну відставку президента, уряду, керівників влади Чернівецької області. Мирослав Шевчук, Володимир Рибачок, Чернівці ТВ.